Допоможіть врятувати дитину. Лікарі продовжують боротися за життя школярки, яка вранці 25 січня втрапила під колеса автівки у Турчині. З місця ДТП шестирічну Мілу Кунц медики забирали в украй важкому стані. Дорогою до лікарні в дівчинки зупинялося серце, нині дитина в реанімації. У Турчинській громаді просять фінансово підтримати сім'ю. Реквізити мами дівчинки ви зараз бачите на екрані. Ці реквізити ми також залишимо в описі під цим випуском на нашому YouTube-каналі «Новини 12».